Вітаю всіх. Сьогодні неділя, 12 травня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт і офіцер резерву Збройних сил України Андрій Крамаро. Пане Андрію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, пане Павло. Давайте почнемо з нового, да, останніми днями. Тобто вчора від 5 ранку окупанти почали наступальні дії на Харківщині. Є логіка, ну принаймні її проглядають в групі «Інформаційний спротив». Костянтин Машовець якраз і пише, що росіяни двома напрямками, один з яких головний, інший допоміжний, намагаються рухатися в бік, наприклад, по основному напрямку, наприклад, у бік Вовчанська. Звідти до кордону з Російською Федерацією 5,2 кілометра. Ну, тобто, невелика відстань покривається, ну, дістається навіть артилерією ствольною по самому Вовчанську і напередодні Гатили. Я так розумію, там неспокійно зараз. І от група «Інформаційний спротив» вважає, що головна задача – це, а, показати якийсь успіх, ну, типу, взяли кілька сіл, і друга частина – посіяти паніку і скувати українські сили, і змусити українське командування кидати якісь додаткові підрозділи туди в якості підтримки і стабілізації. Що ви думаєте про таку логіку? Ну, перш за все, основна логіка росіян полягає в тому, що потрібно розтягнути українські сили. Їхнє от найбільше бажання взагалі це для того, щоб ми почали певні наші резерви, які у нас зараз стоять на східному напрямку на Донбасі, перекидати зараз на Харківський напрямок. Тим самим послаблюючи ті наші війська, які зараз ведуть активну оборону на Донбасі, от для того, щоб врешті-решт вони змогли знайти певну прогалину в нашій обороні. Другий момент полягає в тому, що це, ну, якщо ми подивимось навіть на карту, на жаль, потрібно всім пояснювати, що, ну, лінія оборонних укріплень, вона будується на, ну, не по адміністративному кордону. Вона будується перш за все по місцевості, тобто по її певним особливості ландшафта, населені пункти, там, де ти можеш зробити ефективні оборонні укріплення, побудувати їх. І є відповідно зона, яка, ну, в яку дійсно ворог там він може перетнути кордон, зайти в неї і от ніби від там, скажімо, от створити інформаційний привід, сказати, от ми там зайшли, почали атакувати певні сіла. При цьому, ну, так, він цю можливість має, але, ну, далі просунутись не можна. І от коли розпочалась оця вся ситуація в п'ятницю, я, ну, якби вже один пояснював людям, що ви зачекайте, там вже всі бачили оточення Харкова, деякі люди. Ні, не потрібно цього бачити, потрібно вірити в Збройні Сили України, як ми це робимо вже 2,5 роки. І подивитись далі картину, як вона буде розвиватись, тому що, ну, перетнути кордон, нав'язати нам якийсь там прикордонний бій, власне, що зараз і відбувається, це зовсім не те, що значить розвинути цей успіх. Тим паче, що угруповання росіян на цьому, на харківському умовно напрямку, воно налічує приблизно там 50 тисяч чоловік. Повірте, для тої місцевості, для тих, скажімо так, для того, що вони хочуть там зробити і що їм дійсно можливо, цього угруповання справді доволі недостатньо, при тому, що насправді у тих військ, які там знаходяться, там частину 20 тисяч, це вони навіть перекинули приблизно 2 місяці тому з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Для того, щоб, ну, скажімо так, підготуватись до цієї екстремістської акції. Якогось стратегічного там, ну, результату вони не досягли. Ну, там тактично підійшли до декількох сіл, там, до, ну, там, міста Вовчанська. Це їм жодного зиску насправді не дає, але створює дуже такий, знаєте, резонансний інформаційний привід, перш за все. І ми пам'ятати потрібно, що, ну, у нас там скоро буде саміт щодо формули миру, і от, ну, росіянам же ж потрібно перед будь-яким самітом підняти ставки для того, щоб, скажімо так, їхні, ну,
умовно скажемо, про те, що Китай, коли буде запропонувати свою формулу миру, от, скажімо, для того, щоб наші партнери почали нас до неї схиляти, Росії потрібно для цього підняти ставки. Для цього, щоб підняти ставки, ну, вони скажуть, ну, ми там розбили і там, не знаю, розбили ще два села на Харківщині. При цьому реально жодного військового якогось зиску чи успіху вони не досягли. До речі, цікава історія. Це ж сьогодні теж зранку Костянтин Машевець таке написав, трохи менше години тому. Коли чуєш такого роду питання від чергового допитливого представника наших засобів масової інформації, і далі він пише, а яке стратегічне значення має село Глибоке, ну, що знаходиться на відстані менше ніж 6 кілометрів від російсько-українського кордону. Так от він пише далі, завжди хочеться відповісти, напевно, там знаходиться закритий командний пункт Генерального штабу Збройних сил України. Ну, хай пошукають. Ну, тобто, по суті, якщо це просування на широкій лінії, але недалеко вглиб, і коли справді, ну, козача Лопань, яку вони захопили, це якраз був прикордонний пункт пропуску. Це найближчий до кордону з Росією населений пункт. Там якраз був автомобільний перехід з України до Російської Федерації. Але все одно, можливо, це якась наша така схильність шукати в усьому стратегічні масштаби. Ну, ви розумієте, потрібно, ну, в якійсь мірі зараз дещо, напевно, ну, потрібно дещо з розумінням ставитись до українського суспільства. Українське суспільство, воно, ну, ми українці, ми люди широкої душі, ми люди емоційні, ми люди схильні близько до серця приймати, здавалося, ну, якісь дрібниці, це, ну, як погано, іноді це добре, це, ну, просто особливість нашого менталітету. І от потрібно теж з розумінням ставитись до українців, що, ну, вибачте, нас 2.5 роки війни, багатьох є загиблі, поранені, багато людей дуже чого багато втратило, там, домівку, свою роботу. Багато людей, скажімо, ну, в них абсолютно змінилося життя. І, звичайно, що вони схильні до того, щоб близько сприймати до серця. І, знаєте, коли я от, ну, це так помітив, що от ми дуже сильно збільшуємо масштаб на карті Deep State, що у нас там на планшеті, чи на ноутбуці, чи навіть на телефоні, майже на весь екран, от з'являється певна сіра зона. І це виглядає, ну, доволі так, ну, ну, загрожуюче. А якщо, ну, масштаб привести там, ну, хоча б там до розмірів той ж там, наприклад, Харківської області, то зрозуміло, що, ну, це просто, знаєте, ну, у вас там по прикордонному пункту, не знаю, поїздила військова техніка, її звідти вибили, порозбивали, і оця сіра зона, вона там через декілька днів може знову стати зеленою, тобто повернутися під контроль України. Так, на жаль, там будуть певні втрати серед мирного населення, ми отримаємо певні, ну, зруйновану якусь там будівлю, інфраструктуру, хоча б такого, ну, невелико, локально, але для, скажімо, для людей, які знаходяться в цій місцевості, це насправді їхнє життя. І тому, ну, до цього потрібно також поставитись з розумінням, але дивіться, от ця акція, яка є зараз в Харківській області, вона насправді для Росії жодного зиску на даний момент, взагалі, військової точки зору, взагалі ніякого немає. При тому, що, ну, щоб також пояснити, що перш за все, от вони намагалися заїхати якимось там, навіть не бронетехнікою, вони намагалися заїхати транспортниками, це там КАМАЗами тентованими, і їх просто за впівдронів порозбивали наші прикордонники. У нас навіть у Державної прикордонної служби, не лише в зоні бойових дій на сході України, а навіть там, де умовно було ніби тихо, хоча у нас, я вважаю, що весь кордон з Україною, з Росією, це лінія фронту. Ну, так. На Харківщині лінія фронту, яка просто була неактивною, на ній також у нас прикордонників були підготовлені фахівці, були підготовлені засоби, були FPV-дрони, які одразу ж почали працювати. Тому, ну, напевно, ми все ж таки були готові до такого розвитку ситуації.
Добре, давайте тепер про успіхи чергові вже 110-ї окремої механізованої бригади. Напередодні вони знову показали знищення російського Су-25 на Авдіївському напрямку. І це вже чи то другий, чи можливо навіть третій їхній штурмовик. Це означає, що щось протиповітряне, хоча б такої тактичної ланки, вже доїжджає до передових підрозділів. Ні, насправді це значить дуже просто. У нас була проблема в контексті проблем з американською допомогою. У нас в підрозділах, навіть які були на передовій, в певний момент була така, ну, велика нестача переносних зенітно-ракетних комплексів, типу там «Стінгер». І в якийсь момент, от це мої побратими мені просто скидали відео, в районі Часового Яру, коли росіяни це зрозуміли, в них штурмовики, хоча це дуже давно цього не було, почали, ну, там десь в квітні місяці, вони почали просто залітати, прям, ну, от уже не боячись, на наші там оборонні рубежі, першу лінію, прямо, що називається, над головами. На щастя, до нас прийшов пакет американської допомоги, в тому числі, в якому були перенесені зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Ну, росіяни про це ж не знали, думали, що їх, ну, там немає. І от польотні завдання в них, як правило, робляться там за декілька тижнів до його фактичного виконання. І от те, що ми бачимо, це, на щастя, наявність у наших бійців просто ПЗРК. І от зараз, я думаю, ми побачимо таке певне падіння Су-25, можливо, також ударних вертольотів. І от після цього, думаю, що ми їх все ж таки, знову ж таки, відсунемо. Вони зрозуміють, що вже так близько літати тут вони не можуть знову. Вони розраховували на дефіцит, вони бачили, що є дефіцит переносних зенітно-ракетних комплексів. Я так розумію, що постріли для ігли зараз шукати, ну, по всьому світі навіть дуже і дуже важко. Хоча такими штуками теж збивали і літаки, і крилаті ракети. Тому є сподівання на західну техніку. Ще одне про Велику Британію, точніше Міноборони Великої Британії. Вони видали свіжий аналіз. Кількість російських атак з березня по квітень зросла на 17%, а понад 70% усіх зареєстрованих наземних атак – це якраз часів Яр, околиці Авдіївки та Мар'їнки. І от біля часіка на 200% з березня по квітень зросла кількість атак. 200%? Ну, я не знаю, як це вони, як саме вони це рахують, чи то по кількості самих штурмів, спроб, чи то по кількості людей і техніки, які в цьому всьому задіяні. Але все одно найгарячіше, попри те, що ми почали з ситуації на Харківщині, найгарячіше все одно на Донеччині. Часів Яр, наскільки я бачу повідомлення звідти, от прямо станом на сьогоднішній ранок, все ще тримається. Що нам треба очікувати від ситуації там? Там, знаєте, тут таку ситуацію оцінювати в відсотках, я вважаю, ну, якби дещо недоречно, можливо, навіть трошки недолуго. Тому що, ну, скажімо, це є, ну, правильно сказати, це взагалі нерелевантний спосіб оцінки. Загалом, часом у Ярі тривають бої. Росіяни намагаються витіснити, тому що, ну, часів Яр є ключовим населеним пунктом, який може дозволити просування далі на захід, в Донецькій області. Власне, от, ну, те саме, що, на жаль, ми побачили з Авдіївкою, що Авдіївка трималась, там були там дискусії, от на що вона там потрібна. Як тільки ми втратили Авдіївку, росіяни за нею вийшли на певний оперативний простір. От насправді часів Яр це також місто, взявши яке, росіяни можуть вийти на певний оперативний простір. Тому що це воно фактично, ну, до нього дуже вузька лінія фронту, щоб підступити. І там навіть у росіян насправді застосовується не така велика там угруповання, максимально 25 тисяч, тому що, ну, просто вузька лінія фронту, якою вони можуть підходити до цього міста. Там, знову ж таки, враховуючи певне поліпшення нашої ситуації, хоча б невеличке поліпшення з боєприпасами, одразу наша відсіч почала бути більш ефективною.
Були навіть випадки дуже, скажімо так, влучних нашої контрбатарейної роботи, в результаті якої росіяни, там от східна частина Часового Яру, яку вони там навіть два тижні тому казали, що вже почали займати, але якщо ми подивимося зараз, таких повідомлень немає, тому що вони навіть там дещо трошки відступили, бо почала більш ефективно, завдяки наявності достатньої кількості боєкомплекту, працювати наша артилерія. Але тим не менш, бої там тривають, ворог все одно там має, скажімо, доволі відчутливе угруповування військ, намагається наступати як бронетехнікою, так і живою силою. Але все одно зараз, скажімо, був трошки відсунутий з східних рубежів самого Часового Яру. Добре, це важливо і це приємно чути про перспективи там. Ми дуже залежні, і, власне, було ж буквально днями інтерв'ю в виданні «Економіст» від головнокомандувача пана Сирського, здається, хоча я можу помилятися, що це саме він давав інтерв'ю, я пам'ятаю, що читав статтю в «Економіст» когось із найвищого військового українського керівництва, так от він називав, що середнє співвідношення у артилерійських пострілах, точніше у наявності снарядів, зараз, коли хоч трохи почало покращуватися, то це стало 1:7, а було і 1:12, і там десь навіть на якихось ділянках 1:20. Жорстка економія і таке інше. От ми справді настільки від цього залежні. Ну, абсолютно вірно. Саме, ну, от наші певні втрати, починаючи з, от, ну, там, принаймні березень-квітень цього року, це якраз от режим тієї жорсткої економії, і ну, були випадки, коли ми навіть певну типи західної техніки просто вимушені були відвести з зони бойових дій, тому що ну для неї просто відсутній був боєкомплект. І ну, це, скажімо, її використання в цій зоні, там і тих фахівців, які вміють на ній працювати, ну ставало недоцільним. Так, це залежність, це велика залежність. Що також потрібно розуміти, що про неї, на жаль, знає і наш ворог. Він також прекрасно знає про таку нашу залежність. І він буде робити максимально на не лінії фронту, а от, скажімо, на дипломатичному фронті. Він буде робити максимально все те для того, щоб західна перемога для нас переривалась, затримувалась, не була в достатній кількості. І цьому також потрібно протидіяти нашій дипломатії, нашому політичному керівництву. Так, залежність дуже велика, і інтерв'ю, про яке ви кажете, це і було інтерв'ю командуючого наших сухопутних військ. Так, точно, командувач сухопутки, точно, так, пан Павлюк це генерала, був, да, дякую. Так, генерала Павлюка, і от він давав цю статистику, я вважаю, що добре, що він її озвучив. Так, вона, те, що він сказав, от там ця історія про 1:20, це певний момент, це десь середина квітня цього року, і ну це було дійсно загрозливо, тому що ну вибачте, ми мали протистояти бронетанковим з'єднанням, вибачте, ну FPV-дроном і автоматом в руках. Ну це жахливо, це величезний героїзм наших бійців. Це про це також я вважаю потрібно сказати. Це результати були і доволі серйозні втрати з нашого боку. Як не лише території, на жаль, живої сили. І так, ми настільки залежні. І цю ситуацію, ну, я вважаю, що потрібно, враховуючи цей фактор, потрібно вибудовувати ну, таку комунікацію з нашими партнерами, щоб ми розуміли, що цей місток постачання, ну, він, знаєте, не буде, скажімо так, ну... Ну, що ця річка не перетворюватиметься раптом на малесенький струмочок, який там курка може перейти. З цим зрозуміло. Ну, наче зараз пожвавішали наші партнери, хоча минулого тижня чули і заяву з чеської сторони, що є затримка у постачанні снарядів за отією чеською ініціативою. Чому? Тому що вона була публічною, і росіяни на всіх можливих дипломатичних напрямках намагалися цю ініціативу зірвати. Тепер про новий пакет від Британії. Значить, вони кажуть, що це тепер уже черговий, уже знову найбільший пакет військової допомоги. Там 1600 ракет, понад 400 одиниць техніки, включно з 160 бронемашинами «Хаскі» і 4 мільйони боєприпасів. Додамо, що американці схвалили продаж німцям для передачі України 3 пускових для «Хаймарсів». Але там якась деталь має бути, тому що «Хаймарс» це не новинка, але чомусь про ці 3 «Хаймарси» говорять якось окремо, чи означається, що в них якась там конструктивна відмінність?
Ні, це звичайні насправді хаймерси. Просто, скажімо так, армія, ну як ми знаємо, що армія Сполучених Штатів, Міністерство оборони США, воно ж постачає в Україну з запасів армії США. Це машини, які ну от виробив, ну точніше, компанія-виробник систем Хаймерс, вона їх виробила, скажімо, ну в певному профіциті, тобто це не ті, які там, ну це на три машини більше, ніж мала надійти партія до армії Сполучених Штатів Америки. І побачивши цей профіцит, до речі, ну, знаєте, давайте забудемо про ракети Таурус, у нас є їхні аналоги, і у нас є Скальп, у нас є Storm Shadow, і забудемо, перестанемо це цькувати Німеччину за ті ракети Таурус в обсягах їх допомоги, і Міністерство оборони Німеччини, бачачи там певні можливості американського виробництва, як тільки побачило, що в них виявилось три вільні пускові для Хаймерса, вони одразу ж вийшли з ініціативою для їх купівлі. Це просто, щоб ну, і пояснити всім, наскільки ефективно намагається працювати Міністерство оборони Німеччини по відношенню до допомоги Україні. І от вони ці три машини одразу сказали, ми готові їх викупити. І все. Контракт армії США без зривів, а от ці три машини приїдуть в Україну. Ясно. Дуже дякую, що роз'яснили. Дуже дякую, що включились в наш ефір. З нами на зв'язку був, нагадаю, військовий експерт і офіцер резерву Збройних сил України Андрій Крамаров. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.